Продовжуємо розбиратися з популярними графічними прискорювачами за версією Steam. У минулому відео ми вже перевірили, чи ще актуальна GeForce RTX 2060. Сьогодні ж пропонуємо розглянути ще одне популярне рішення – GeForce GTX 1660 Super. Ну а що було цікавіше, порівняємо його з GTX 1070, бо на БВ-ринку ці рішення коштують майже однаково. Одне новіше, а у іншого більше відеопам'яті. Тож, що краще? Відео створено за підтримки магазину Teraflops. Вітаємо на каналі Gaset.com. Підписуйтеся, у нас багато тестів. Почнімо з GTX 1660 Super. Ця карта побудована на тій ж архітектурі, що і старша лінійка RTX 2000, але з вимкненими RT-блоками. На її борту встановлений чіп TU116. Він отримав 1408 CUDA ядер, 48 растрових і 88 текстурних ядер. Вся ця краса приправлена 6 ГБ GDDR6 відеопам'яті, підключених по 192-бітній шині даних, з пропускною здатністю 336 ГБ на секунду. В свою чергу, її опонент відноситься до вже легендарної тисячної серії. GTX 1070 попередньої архітектури Pascal обладнана чіпом GP104. На його борту команда з однієї 1920 CUDA ядер, 120 текстурних і 64 растрових блоків. На платі також розмістились 8 ГБ старої по сьогоднішнім міркам GDDR5 пам'яті, котрі працюють по 256-бітній шині з пропускною здатністю 256 ГБ на секунду. Здається, що майже по всім ключовим кількісним параметрам перевага на боці GTX 1070. Але наші тести покажуть, чи призведе це до успіху в порівнянні з більш сучасною в плані архітектури GTX 1660 Super. Давайте розглянемо тепер на прикладі, чого будемо тестувати ці картки. Старіше рішення представлене версією GeForce GTX 1070 Dual від компанії Palit. Для ефективного охолодження всіх компонентів вона має двохсекційну систему охолодження з масивною пластиною, що контактує з трьома теплотрубками і основним радіатором. А щоб карта не задихнулась, є два масивних фірмових вентилятора. Цей кулер дозволяє тримати температуру 32 градуси в простої і 73 з hotspot 84 під навантаженням. Новіший графічний адаптер буде від того ж вендора – Palit GeForce GTX 1660 Super з приставкою Gaming Pro. Її одноіменна система охолодження візуально змінилася в дизайні, проте радіатор зберіг габарити. Хіба що забрали одну трубку і збільшили контактну пластину з GPU, пам'яттю і VRM. А от що залишилось незмінним, так це два вентилятора для обдуву радіатора. Ці спрощення не сильно вплинули на температуру. 33 градуси на холостих обертах і 65-78 під навантаженням. Це достойний результат. Ці відеокарти для тестів нам надав магазин Teraflops. Це один з небагатьох магазинів в Україні, що дає гарантію 12 місяців на відновлені комплектуючі та 3 місяці на БВ. Також тут можна знайти готові ПК за приємними цінами. А якщо ви просто любите розглядати цікаві збірки і комплектуючі, то підписуйтеся на інстаграм-сторінку магазина. Всі посилання в описі. Перш ніж переходити до порівняння обраних карток, нагадаємо конфігурацію тестового стенду. Основою нам послужила материнська плата Asus ROG Strix B550F Gaming Wi-Fi. Щоб обидва опоненти розкрили свої найкращі якості, був обраний один із найпопулярніших масових процесорів – Ryzen 5 5600X. До нього додали комплект пам'яті Viper Steel на 16 ГБ, двома планками на частоті 3600 МГц. Для надійного охолодження процесора ми використали кулер BeQuiet Shadow ROG TF2. Систему, тести та ігри встановили на 2-терабайтний M2 накопичувач серії P300 від Patriot. Стабільне живлення забезпечив Seasonic Prime TX 750 на 750 Вт, котрого більш ніж достатньо для такої конфігурації. Затишним домом для комплектуючих став корпус Chieftec Libra LF02B. Його детальний огляд ви знайдете на нашому другому каналі та на сайті. Посилання в описі під відео. Щоб у корпусі було завжди свіже повітря, додали вентилятор Chieftec AF1125PWM. Дуже коротко пробіжимося по синтетиці. З загальної картини вибивається тільки тест Port Royale, оскільки він запускається на таких картах з програмною емуляцією трасування.
Так от тут GTX 1660 Super випередила 1070 на 16%. Вже в інших тестах різниця була не суттєва. В середньому фіксуємо незначну, але все-таки перевагу у 5% на користь 1660 Super. Тепер переходимо до ігор. Карти тестувалися в роздільній здатності Full HD, де, можливо, використовували весь доступний відеобуфер. Так, в Apex Legends на максимальних налаштуваннях графіки обидва опонента показали блискучий геймплей і лише інколи проскакували незначні посмикування. Єдине, в чому GTX 1070 випередила 1660 Super, так це в графі 0,1% лоу, на відчутні 30%. А якщо задіяти всі 8 ГБ відеопам'яті, то більш досвідчена картка виявилася кращою на 2,33%. Перейдемо в режим Ультра у Battlefield 2042. Саме там 1660 Super змогла перетнути межу у 60 кадрів на секунду. Це дозволило отримати 3-4% переваги над старенькою 1070. Але відеобуфер останньої допоміг їй обігнати суперницю на 2% за просіданнями. А що там з головним конкурентом батли? При всіх тих же налаштуваннях ігрулато Call of Duty Warzone 2.0 відчувається доволі посередньо. Нас весь час переслідували то просідання до 45 FPS, то легенькі підфрізи. Попри це, різниця у нашому протистоянні досягла 4-19% за основними показниками на користь 1660 Super. У Fortnite на епічних налаштуваннях графіки обидва опоненти порівнялися за просіданнями. А за іншими показниками лічильника GTX 1660 Super виявилася кращою на 4-9%. Проте й у випадку GTX 1070 ніщо не заважає грати з достатнім рівнем комфорту. А от де більш досвідчена картка змогла випередити суперницю, так це в Overwatch 2 з епічними налаштуваннями. Тут її 8-гігабайтний відеобуфер не знадобився. А от що сподобалося DX11, так це більша кількість блоків у складі GPU, що й дало 10-12% перевагу. В A Plague Tale Requiem довелося опуститися до середніх налаштувань, щоб карти наблизились до бажаних сьогодні 60 кадрів на секунду. Але попри тимчасові просідання в район 45 FPS, ігролад був більш-менш стабільним. Різниця між конкурентами склала 2-9% на користь 1660 Super. Переходимо до шумного світу Cyberpunk 2077. Картина на середніх налаштуваннях трохи краща, ніж у попередній грі, але в цілому дуже схожа. Проте це стосується лише 1660 Super. Вона більш охоче промальовує вулиці Night City з 22% відривом від опонента. Для 1070 хочеться знизити налаштування або вімкнути FSR. У Dying Light 2 новіша архітектура 1660 Super забезпечила їй 5-8% перевагу за всіма показниками. Часом 8 ГБ відеопам'яті у 1070 давали про себе знати, і геймплей за її участі тримався в межах 57 кадрів на секунду. Ремейк «Діда, що спивсь» для цих відеокарт занадто важкий.
Ні архітектурні рішення 1660 Super, ні більший об'єм VRAM у 1070 не врятували їх від просідань до 15-17 кадрів за показником 0,1% LOW. Старішому адаптеру було зовсім тяжко. Що цікаво, зменшення налаштувань до низьких додало лише 2-3 FPS, що ніяк не вплинуло на ситуацію. На гоночних треках Forza Horizon 5 з ультраналаштуваннями обидві картки йшли майже колесо в колесо. Але в важчих місцях 1070 просідала приблизно на 10 кадрів на секунду відчутніше, що у підсумку дозволило 1660 Super випередити суперницю на 11-13%. А от наступний заїзд у Need for Speed Unbound з ультраграфікою приємно здивував. Обидва конкурсанти показали схожі результати. Різниця, якщо й була, то не суттєва. Без моніторингу ми б її не помітили. У доволі спірній новинці Forspoken, що наслідує магію від всесвіту Гаррі Поттера, наші картки тримались на рівні 50-57 кадрів на секунду за середнім значенням. Але це лише низькі налаштування. Може, FSR треба було додати? Тут цікавий момент. На GTX 1070 більшість текстур завантажилось у кращій якості. Це добре видно по зайнятому об'єму відеопам'яті, хоча налаштування однакові. У п'ятій частині історії приводу Спарти, тобто God of War з високими налаштуваннями, наше протистояння, можна сказати, зійшло на нівець. Мізерна різниця в 1-2 кадра, або несуттєві 2-4%, балансує десь на рівні статистичної похибки. Також наші конкуренти пройшли перевірку від стажера дружнього сусіда в грі Marvel Spider-Man Miles Morales. Приємно здивувала можливість вибрати навіть дуже високі налаштування графіки. 1660 Super на 8-13% швидше опинилась на вулицях Нью-Йорку, ніж GTX 1070. Проте і у останньої результат також непоганий. І на завершення прогуляємось по вуличкам і полям сонячного Тусенту в NextGen тлумаченні третього Відьмака. На середніх налаштуваннях графіки, бо з вищими обом конкурсантам стає доволі тяжко. У результаті маємо практично однакові значення у графі 0,1% LOW і лише 3% переваги на користь новішого GPU за середнім показником. Будемо підводити підсумки? Цілком очікувано, як в синтетиці, так і в іграх ми отримали схожі результати. Незважаючи на менший відеобуфер, новіша архітектура все ж таки дозволила 1660 Super тримати лідируючі позиції. Мова йде про середні 7% переваги над GTX 1070. Хоча до честі останньої та боролися до кінця. Попри це, обидва опонента все ще є актуальними варіантами для ощадливих геймерів, оскільки дозволять запускати всі популярні ігри. Наскільки актуальними у грошовому плані, спитаєте ви? Судіть самі. Обидві картки на БВ-ринку сьогодні можна знайти з цінником від 6 тисяч гривень. Хоча за 1660 Super все ж таки просять трішки більше. Бо вона в середньому і трішки продуктивніша. Тримаємо в голові свіжіший GPU та швидшу VRAM. Хоча по кількісним характеристикам досвідчена GTX 1070 виглядає краще, навіть відеобуфер у неї більший. Тому на остаточний вибір вплине не тільки ціна в момент придбання, а й стан самої відеокарти. По можливості оглядаємо бажаний екземпляр перед покупкою і домовляємося про перевірку. Бо БВ є БВ. А от купівля нової GeForce GTX 1660 Super, за яку просять іноді більше 11 тисяч гривень, виглядає, не зовсім раціональною ідеєю.
У цьому випадку краще знайти можливість дозбирати на RTX 2060 чи 3050 або RX 6600. То будуть продуктивніші і більш технологічні варіанти. Хоча, знову ж, все буде залежати від ціни і наявності, а також акцій і знижок. А з вами була команда GESET.com. Пишіть у коментарях, чи сподобалось вам це відео. Також розкажіть про свою відеокарту і скільки кадрів вона видає. Можливо, саме ваш допис допоможе нам обрати наступну жертву для тестів. Віримо в нашу перемогу і бажаємо усім нам мирного неба.